На цьому фото – перший масовий мітинг у Тернополі. Святкування 175-річчя від дня народження Тараса Шевченка 5 січня 1989 року. Саме цю акцію учасниця товариства Надія Шимків вважає моментом зародження вертепу. Відбувалася велика акція пошанування пам'яті Тараса Григоровича Шевченка. І тоді вертепівці організували похід від педагогічного університету через все місто до пам'ятника Шевченка. Якщо би це зараз нікого не здивувало, то це колись було просто неймовірно і неможливо, щоб через місто йти з портретом Шевченка. Тому що це вже був як вияв не просто шани до Шевченка, а це був вияв як протесту проти того, в яких умовах ми тоді жили. Це фото зі святкування першої річниці заснування товариства «Вертеп» у педагогічному інституті, де, за словами його учасниці Наталії Дащенко, зародилась організація. Мої одногрупниці, які жили в гуртожитку, і там, звичайно, швидше поширюється інформація, запросили мене: «Наталю, треба відвідати одну аудиторію, і в нестандартний час, а ввечері». Я була здивована, але я не змогла собі відмовити в такому чомусь новому. І після першого ж відвідування цієї аудиторії, а це переважно були аудиторії, я вже потім знала, 176-та або 180-та педуніверситету, це аудиторії, в яких відбувалися репетиції товариства «Вертеп», його тої частини, яка хотіла співати. Нинішній керівник «Вертепу» Василь Когут розповідає, у товаристві майже 170 учасників. Вони займались громадсько-політичною діяльністю, відродженням гаївок, купальських традицій, весільних обрядів, народних ремесел, різдвяного дійства та запровадили публічне святкування Дня Святого Миколая. Це перше публічне святкування Дня Святого Миколая у Тернополі. Фото зроблене 19 грудня 1989 року. Наведу такий приклад за святкування Миколая свята, так, Святого Миколая. Ми його всі знаємо з дитинства, я ще знаю його також з дитинства, хоча я, то кажуть, жив і народився ще в Радянському Союзі. Воно було таке домашнє інтимне свято. Але вертеп вирішив його зробити більш таким публічним. І в нас був такий клич до тернополян, щоб Миколай прийшов у кожну хату. І особливо ми це робили, ми започаткували Миколая в таких, ну, будемо казати, закладах, де були діти-сироти, де були якісь дитячі садочки, де діти не бачили так його того Миколая живого. До живий приходив Миколай, і ми його приводили. Я пригадую, як один хлопчик маленький, десь йому може 4 роки було, сів мені на коліна, а я був Миколаєм, і каже: «Миколай, як я тебе люблю». Учасниця громадської організації «Українська молодь Христові», однієї із започаткованих вертепом, Ірина Драгощак розповідає, заходи, організовані товариством, пам'ятає з малку. Моя мама теж долучалася, частково вона не була членом товариства, але до тих всіх рухів, і я з малечку пам'ятаю, як проводились гаївки і в себе в селі, які проводили вертепівці в мене в селі, і в Тернополі в місті, і ці заходи, і вертепи, які вони вчили, і школи писанкарства, які вони організовували, і далі це для мене було звичне середовище. А вони це все тільки відкривали, це все починали. І мені було цікаво дізнатися, як вони це почали, як вони це відроджували. Бо завдяки їм сьогодні ми з молоддю, з різних і християнських, і патріотичних, і націоналістичних організацій маємо ці всі речі. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини.